Наче дошки для прання, так називають цю дорогу автовласники. Найгірша ситуація на перевалі, ям тут більше, ніж асфальту. Та їздити місцевим водіям все ж таки доводиться. Намагаються зекономити час, та нерідко потім про це шкодують. Ходова вбивається, колеса б'ються, все б'ється. 20 кілометрів різниця по кілометражу з Ужгорода. Якщо через Мукачево на Голубину їхати до Оленьова. Коли востаннє тут бачили дорожні служби, місцеві не пригадують, а цей автошлях дійсно є важливим. Хоч автошлях є, та проїзду немає. Так жартують місцеві про дорогу, яка сполучає Свалявський та Перечинський райони. Капітально її не ремонтували вже протягом десятиліть. Як наслідок, за цей час на окремих ділянках автівки повністю зруйнували асфальтове покриття. На таких ділянках, де дорога йде круто схилами, покриття руйнується швидше. Нема тут і узбіч. Автівки нерідко змушені оминати ями, виїжджаючи на траву. Якщо не ремонтувати дорогу й далі, проїзду тут зовсім не буде, вважають водії. Воду не спускають по обочинах, то має зима своє робить, природа. І машини великі їздять. Сказати, щоб не заматюкати, це дуже складно. 20, 10, 5, 30 кілометрів в годину, все. Ви подивіться, вночі йдуть фури, як можна цією дорогою фури перекидаються. Тут легковою не можна б'їхати. Та, як обіцяють Закарпатській обласній адміністрації, вже якийсь тиждень тут почнуть ремонтні роботи. Дорога Перечин-Солява увійшла до списку автошляхів, що будуть відновлювати за кошти від дорожнього експерименту. Наразі закінчились тендерні процедури, тож варто сподіватись, незабаром дорога отримає нове життя.